Салат із крекером. Потрібно 200 г солоного крекера, 200 г твердого сиру, 2 свіжих помідори, 1 зубок чеснику, 150 г майонезу, зелена цибуля. Готуємо у майонез додати пропущений через ковганку чесник і перемішати крекер. Висипати в салатницю і перемішати з тим майонезом, Залишити стояти 15 хвилин. Пізніше зверху крекерної маси викласти шар твердого сиру і шар помідорів, нарізаних дрібними кубиками, посипати нарізаною зеленою цибулею.